До Дня закоханих чи звичайного вже всім Святого Валентина ретельно готувались представники всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ». Свято для молоді традиційно пройшло в телецентрі. Незмінною традицією по-житомирськи є щорічний концерт, зрежисований одним із шоуменів міста. Участь в концерті беруть місцеві виконавці та колективи, виступи деяких дійсно вражають. Саме тому перед початком такого святкового дійства ацетівці скористались нагодою розмістити і свій інформаційний стіл в холі телецентру. Вони у ході того, як приходили молоді люди, роздавали їм буклети з різною корисною інформацією. Наша задача, наша організація – це інформування молодих людей, інформування профілактики ВІЧ-СПІДа, профілактики боротьби з курінням, профілактики абортів. Ви розумієте, молодим людям сьогодні це необхідно, і тому наша ціль – це сказати їм об цьому. Наталія також зазначила, що у Житомирі молоді дуже важко реалізувати себе, використати свій власний потенціал. Тому всеукраїнська благодійна організація «АЦЕТ» пропонує на таких загальноміських заходах альтернативу місцевим нічним клубам та різним розважальним закладам. Новий молодіжний проект «Крута хата». Много є нічних клубів, але мало такого полезного, хорошого, і то, що їм допоможе в житті чомусь навчитися, і, може бути, в будущому це використовувати. Ми відкрили центральний клуб в нашому місті, який проходить в інформі два рази в місяць, 18:00. Називається «Крута хата». І от ми хотіли би також молодих людей пригласити, і тут ми їх приглашаємо 27 числа на 18:00 в інформ. Запитали і у молоді. Виявилось, вони залюбки відвідували б подібні клуби та альтернативні місця для відпочинку. Ну так, це цікаво. Для спільного розвитку, навіть просто сходити, подивитися на те, чим займаються люди. Це здорово, чому б ні? Мені здається, що так, це було б дуже цікаво, тому що нашій молоді нема де проводити, особливо в зимній період, пори року час, і мені здається, це було б дуже цікаво. Ну, кожній людині хотілося б себе і проявити якось. Тобто в таких гуртках можна себе проявити. На танцях ти себе не проявиш особливо. І тобто, ну, якби, і це буде нести якби, і виховний більше зміст. Тобто дитина може розвиватися. Не особливо дитина, не особливо підліток, але ну, доросла людина, наприклад, тут як ми студенти. Поширенням ВІЛ-СНІДу, ранніми статевими стосунками, небезпечним стилем життя переймається і начальник управління Житомирської міської ради Олена Сарно. Каже, що про це із своїми дітьми мають говорити насамперед батьки. Батьки не повинні, як то кажуть, скривати цю інформацію, да, від своїх дітей. Батьки самі повинні ще займатися на сьогоднішній день самоосвітою, тому що наша молодь, вона досить таки прогресивна. Вона більше вміє, більше знає, ніж самі дорослі. Вона більше привикає до тої ж самої техніки, яка зараз з'являється. І батьки, напевно, ну є така частина батьків, які ніяковіють. Да? А ми повинні на сьогоднішній день, як доросле населення, показувати приклад дітям про те, що ми також знаємо, нічого там страшного такого немає, і пояснювати, як правильно. Я завжди своїй доньці кажу, саме головне – знати, що не можна робити. А вже що можна робити, то воно вже саме прийде з собою. В День закоханих вирішили поговорити з молоддю про кохання. Не оминули їх цей вечір запитання про високі почуття. Що таке кохання, відповідають житомирські студенти. На жаль, не всі зрозуміли, про що йдеться. Що для вас кохання? Це коли двоє людей розуміють один одного. Кохання – це люди люблять друг друга, це не знаю. Це найголовніше в житті. Для того, щоб людина повинна бути щаслива, вона повинна кохати. Кохання, ну, це коли воно взаємне і люди один одного розуміють. Може, не треба. Ну, ви будете це слухати. Любви нет. Не знаю, наверное, взаимность. Взаимные отношения, взаимная любовь. О, многое. Честно, это не для меня, это не для меня, честно слово, девушка. Кохання? Ну, це коли люди щось відчувають, якийсь потяг один до одного. Ну, які хочуть бути разом весь час. Ну, більше нічого не можу сказати. Це смисл життя для мене. Якщо не було б кохання, то життя не було б таке цікаве, яке воно є зараз з коханням. Не в кожній сім'ї батьки свідомо підходять до серйозності сердечних питань своїх дітей і дуже рідко говорять про ризик та небезпеку, тим паче про СНІД, секс та стосунки. Чесно та прозоро на тему про ета і не тільки говорять лектори всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ» в різних навчальних закладах Житомира. Двері ще відкриті.